Вона красуня і мріє стати фотомоделлю, але її спиняє хвороба. Кримська татарка Севіль зазнала раку кістки, частиною кінцівки. Замінили протезом, однак вона з нього виросла. І тепер одна нога в юної красуні коротша за іншу. Вона лікувалася в Київському інституті раку, та коли Крим окупували, разом із мамою та бабусею так і не наважилася покинути рідну землю. Але всі ці роки Севіль потребувала операції, і різниця в довжині ніг у неї сягнула вже критичних 4 сантиметрів. Через страхи, брак грошей виїхати з анексованого Криму до України змогла лише зараз, адже, якщо зволікати далі, молодій дівчині ампутують ногу. І ось так от розрізай, це буде верх, то низ. На великій кухні Севілі з мамою готують кримсько-татарський пиріг Кубете. Це доброчинний центр «Дача», де між лікуванням у інституті раку живуть онкохворі діти з усієї України. «Дача – це наш другий дім». Перше вони потрапили сюди 10 років тому, коли з'ясувалося, що в Севіль – остеосаркома, рак кістки. Роки боротьби, 14 курсів хіміотерапії та кілька операцій. «Могло і не стати мені». Перші слова про хворобу й голос Севіль дрижить. Вона мужньо зносить біль, але не зносить, коли її жаліють. Я не люблю, коли ко мені спитують жалість, і от із-за цього я не дуже хочу розказувати об цьому, я скриваю це, стесняюся. Діти думали, що це якась зараза. І от всі стараються її обійти. Да. І мені було дуже больно на це дивитися. Севіль встановили перший експериментальний ендопротез в Україні. Минув час, штучна кістка зносилася. Дівчина росте, а нога – ні. Замінити пристрій потрібно було ще 4 роки тому. Саме тоді Росія анексувала Крим. Мама та бабуся, які зазнали депортації, покинути батьківщину вдруге не змогли. Можливо, ми б і переїхали, старенька мама. Вона в 44-му році була вислана. Вона стільки років чекала цього повернення, що вона більше нікуди не хоче їхати. У російському Криму українські документи Севіль вилучили. Виїжджати без них небезпечно. Забрали у нас свідчення дитини і дали дублікат на російському бланку з двоглавим орлом. Лише зараз, відновивши документи, наважилися приїхати, бо більше зволікати не можна. Коли різниця в довжині кінцівок складає 2 сантиметри, це вже реальна загроза. Зараз 4 сантиметри, 4-5. Потрібно видалення частини конструкції і встановлення під її ріст нового модуля. В інституті раку Севіль прийняли, а от доброчинні фонди допомогти відмовилися. Вартість нового ендопротезу – майже 1,5 мільйона гривень. Для жінок з маленького села, що живуть на пенсію з інвалідності, ця сума космічна. Ми таки відважилися на збір в Україні на цей протез. Тому що збирати там, в Криму, мама не може, вона не має таких можливостей, а Росія, знаєте, вже наших дітей не приймає. Мені дуже боляче думати про те, що ми можемо не зібрати. В Україні навколо біди землячки згуртувалися відомі кримські татари. Готуються бігти на підтримку, марафон та закликають інших. Це дуже важливо, щоб не тільки дівчина кримська татарка або Кремле, як ми саме себе називаємо, відчувала підтримку з боку тих, кому не байдуже, а взагалі кожна людина. Ну а якщо це стосується нашої співвітчизниці, то справа нашої честі, справа кожного Кремле, якщо він має хоч мінімальну можливість підтримати. Якщо не грошима, а якщо не ділом, то хоча б добрим словом. Щоб допомагати мамі, юна красуня підробляє в фотосалоні та мріє стати фотомоделлю. Я дуже хочу маму говорити, щоб стати моделлю. Її часто приглашають в агентство. Да, я б хотіла спробувати себе як модель. Коли вони узнають, який діагноз, і що дитина інвалід, вже вона відказується. Щоб наблизити Севіль до її мрії, для своїх підопічних доброчинці влаштували фотосесію, де вона змогла почуватися гарною, вродливою та повноцінною. Коли була фотосесія, давали їй своє платтячко і от дивилася, яка вона була щаслива в тому, коли вона його одягла і там крутилась в ньому. І от мені теж така майнула думка, що от може бути, що такого більше не станеться, що просто покрутитися у платтячку сонцекльош навіщо не зможуть.
Допомогти Севіль зберегти ніжку, красу, подарувати майбутнє та здійснити мрію може кожен із нас, обравши на сайті Української біжі благодійності проєкт «Вперше піднятися на вершину» та натиснувши «Підтримати». Ірина Стороженко, Сергій Сивко, Андрій Шурін та Олександр Альфанов. Програма «Вікна» СТБ.